Олихівці осучаснюють опорну школу. Це перше масштабне перетворення за півстолітню історію закладу. Вчителі розповідають, кілька років тому у Лихівській школі замінили вікна, оновили фасад та відремонтували частину кабінетів. Цьогоріч у навчальному закладі знову кипить робота. На Дніпропетровщині проводиться модернізація учбових закладів. У селі Лихівка саме зараз проводяться ремонтні роботи у школі. Деякі класи вже зроблені і вони стали сучасними освітніми просторами. Будівлю школи оновлюють за програмою «Велике будівництво». Ремонтники вже осучаснили частину коридорів і завершили роботи в кабінетах фізики, математики, англійської мови та історії. Там вже проходять уроки. І учні, і педагоги задоволені. Кажуть, у сучасному та затишному приміщенні навчатися в радість. Замість шпалер – стіни у класах пофарбовані в яскраві кольори. Змінилося і освітлення. Набагато світліше стало у класах, і у коридорах був лінолеум, який постійно затирався, він рвався, були з ним якісь проблеми. Зараз, коли кафель, набагато зручніше так. Дуже гарно, у англійському кабінеті яскраво-зелений, і мені дуже подобається таке. Мебель нова, легша, доступніша. Дошка, як видно, ми вже поміняли дошку, взагалі не працюємо, використовуємо лише мультимедійну дошку. Дітям подобається, діти щасливі, і діти крокують в ногу з часом. Підрядники оновлюють школи як ззовні, так і всередині. Вони вже замінили конструкції даху і утеплили будівлю, а ще оновили стелю, підлогу, стіни та санвузли. Зараз ремонтники шпаклюють стіни і готують під фарбування другий поверх. На черзі – перезавантаження спортивної та актової зал і харчоблока. Школа ця, і дитячий садок, і клуб наш, будинок культури, опалюється тепломережа. Тобто ми платимо за гігакалорії. І тому утеплення – це дуже велике має значення. Тобто економія ж все-таки коштів бюджетних. Зараз у Лихівській школі навчаються 280 учнів. Це діти із 8 сіл територіальної громади.